Інформаційний вечір у ефірі першого ділового. У студії працює Владислав Мороз. Вітаю вас. Верховна Рада схвалила законопроект щодо зменшення тиску на бізнес. Документ передбачає декриміналізацію фіктивного підприємництва. Детальніше розкажуть наші журналісти. Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України щодо зменшення тиску на бізнес. Відповідний проект закону підтримали 347 народних депутатів. Його авторами є депутати від партії «Слуга народу». Закон передбачає зміни до Кримінального кодексу України, згідно з якими планують виключити статтю про фіктивне підприємництво. Відповідно до неї визначалося кримінальне покарання за створення або придбання суб'єктів підприємництва діяльності з метою прикриття незаконної діяльності або здійснення заборонених видів діяльності. Окрім цього, документ підвищує розмір сум податків, зборів та інших обов'язкових платежів, які не надійшли до бюджету, аби встановити наявність ознак складів кримінальних правопорушень. Даний законопроект набуває чинності наступного дня після його опублікування в найближчому номері парламентської газети «Голос України». Українських інтернет-провайдерів, які не дотримуються правил застосування реєстраторів розрахункових операцій, почали штрафувати. Детальніше далі. Одного з українських інтернет-провайдерів оштрафували на 3 мільярди 700 мільйонів гривень. Про це йдеться в рішенні Окружного адміністративного суду Києва. У тексті постанови йдеться про те, що компанія інтернет-провайдера здійснювала переказ коштів в нацвалюті через програмно-технічні комплекси самообслуговування без використання реєстраторів розрахункових операцій. Тому за результатами податкової перевірки, яка проводилася в березні цього року, було виявлено, що в період з 1 січня 2016 року по 22 лютого 2019-го загальний обсяг операцій з прийому готівки становив 738 мільйонів 600 тисяч гривень. Відповідно до закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, дана компанія порушила закон. На своє виправдання провайдер заявив, що профільне законодавство не містить вимог щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій при здійсненні діяльності з переказу коштів. Однак суд цей аргумент не врахував. 7-10 тисяч гривень на місяць. Стільки в Україні може заробити студент на своїй першій роботі. Цифри оприлюднив один із профільних ресурсів. Про найзатребуваніші вакансії та інші розрахунки дивіться далі. Адміністрування сайту та робота у соцмережах – це ті вакансії, на які найчастіше претендують студенти, шукаючи свою першу роботу. Таких майже 60% серед опитаних онлайн-ресурсом. Найбільше в цих вакансіях пропонували зарплату у 13 тисяч гривень на місяць, найменше – 7 тисяч гривень. Ще 22% оголошень, за якими активно зверталися студенти, передбачали роботу промоутером із зарплатнею в діапазоні від 400 до 800 гривень в день. Однак можна заробити і більше. Так, деякі компанії готові платити студентам на початку кар'єри більше 25 тисяч гривень. Приміром, менеджеру-замірщику натяжних стель на повний робочий день пропонували 20-30 тисяч, а от кур'єру їжі – 15-25 тисяч гривень. Варто відмітити, роботодавці лояльно відносяться до студентів та дають їм можливість поєднувати роботу з навчанням. Щодо територіальності, працевлаштуватися студентам у Київській області найпростіше. У серпні цього року кожна четверта вакансія була саме там. Ще 10% були у Харківській області, а от топ-3 закрила Дніпропетровська, приблизно ж з такою кількістю пропозицій. Найскладніше почати кар'єру на Західній Україні. Виявилось, що студентів шукають найменше в Рівненській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Зарплати у великих містах України не відрізняються. У середньому у Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі та Львові студентам пропонують у діапазоні від 7 до 10 тисяч гривень на місяць. Київська рада оголосила конкурс на посаду СММ-спеціаліста. До якої дати приймаються заявки та яку суму готові платити за такі послуги, дізнаєтесь далі. Київська рада шукає людину, яка займатиметься розкруткою соцмереж за 2,5 мільйони гривень. Про це свідчать дані в системі «Прозоро». СММщик повинен буде просувати акаунти міськради в Фейсбуці, Інстаграм і Ютуб, а також публікувати і просувати інтерв'ю, відеоролики, фото і пости на теми протидії торгівлі людьми та домашнього насильства, електронної столиці, української мови, сирітства, здоров'я киян, інших соціальних питань та взаємодії з владою. До 31 грудня
потрібно буде набрати по 50 тисяч предплатників для кожної сторінки. Подавати пропозиції можна до 26 вересня. Від 5 до 25% земель в Україні не інвентаризовано. Про це заявив голова спілки «Центр розвитку земельних правовідносин» Леонід Корейба. За даними Держгеокадастру, карти інвентаризованої землі наповнені лише на 70%. Часто ділянки додані із помилковою інформацією, неправильною системою координат і просторовими хибами. Як приклад, експерт навів Житомирську область, там третина земель не були внесені до реєстру. А за допомогою реєстрації бюджет міста змогли наповнити на чверть. Також це дозволило підняти орендну плату на землю. Ну, а більш детально про запуск ринку землі, про загрози та прогнози будемо говорити із заслуженим економістом України Сергієм Прохоровим уже за годину після розлогового випуску «Бізнес-новин». Продана державна гідроелектростанція. Знаходилася вона в місті Первомайськ Миколаївської області. Ціна стартувала із 64 мільйонів 600 тисяч гривень. Детальніше далі. 107 мільйонів 700 тисяч гривень фонд держмайна отримав від продажу Первомайської гідроелектростанції. Ціна станції стартувала від 64 мільйонів 600 тисяч гривень. Там зазначили, що в аукціоні взяли участь три учасники. Покупець Первомайської гідроелектростанції зобов'язаний забезпечити збереження профілю діяльності майнового комплексу, дотримуватися вимог законодавства в сфері електроенергетики, обладнати ГЕС рибопропускними та рибозахисними спорудами та в подальшій експлуатації враховувати висновки і рекомендації екологічного стану. Нагадаємо, Первомайська ГЕС розташована у місті Первомайськ Миколаївської області. Тристороннім переговорам бути. Єврокомісія офіційно підтвердила перемовини щодо транзиту російського газу на європейський ринок територією України. Профільне міністерство повідомляє, що українська сторона хоче запропонувати контракт на 10 років. Юлія Капітонова далі. Європейська комісія підтвердила інформацію про проведення тристоронніх переговорів між Європейським Союзом, Україною і Росією. Перемовини відбудуться у четвер, 19 вересня, у Брюсселі. Головною темою стане обговорення Росії та України про довгостроковий транзит газу через Україну після 2019 року. Провідник – голова Єврокомісії Марош Шевчович. Я переконаний, що прогрес на переговорах надасть потужний позитивний сигнал ринку та споживачам напередодні зимового періоду. Відомо, що перед тристоронніми консультаціями Марош Шевчович проведе двосторонні зустрічі із делегацією України на чолі з міністром енергетики Олексієм Оржелем, із делегацією Росії з міністром енергетики Олександром Новаком. Також братимуть участь керівники «Нафтогазу» і «Газпрому». Навчитися ходити заново можливо. Інженери з університету Південної Флориди презентували робовзуття, яке допоможе відновитися після інсульту. Детальніше далі. Робовзуття – нова розробка, яка допоможе відновитися після інсульту. Інженери з університету Південної Флориди представили незвичайне взуття, яке допоможе пацієнтові навчитися ходити заново і тримати баланс. Зазначимо, інсульт – це порушення мозкового кровообігу, супроводжується паралічем одного боку тіла, що призводить до асиметричної ходи. При таких порушеннях пацієнту складно пересуватися і тримати баланс. Для реабілітації інженери створили роботизований черевик, який надягається на здорову ногу, подовжуючи її. Це змушує пацієнта збільшувати довжину кроку і перебільшувати асиметрію ходи. За задумом авторів розробки, хворий буде намагатися компенсувати перебільшену асиметрію, поступово це дозволить йому навчитися вільно ходити і тримати баланс. На світовому ринку дешевіє нафта. Після заяви міністра енергетики Саудівської Аравії про відновлення виробництва, вартість вуглеводнів дещо знизилася. Втім, до рівня цін до нападу іще далеко. Паніка на світовому нафтовому ринку дещо вщухла після заяви Міністерства енергетики Саудівської Аравії. Очільник відомства, наслідний кронпринц, повідомив, виробництво енергоносіїв уже повністю відновлено до показників, що передували нападу. Дані підтвердив і голова державної компанії «Сауді Арамко», на чиї заводи було здійснено напад. За останні два дні ми усунули пошкодження більше половини своїх виробничих потужностей, зруйнованих під час нальоту. Компанія виконає свої зобов'язання перед клієнтами
клієнтами цього місяця. Недостачу нафти компенсуємо із власних резервів. Це перша публічна заява після повітряної атаки на саудівські нафтопереробні заводи та родовища. На тлі новин напруга на світових ринках почала спадати, а вартість вуглеводнів після стрибка вгору опустилася на 6%. Потужності саудівських нафтовиків обстріляли з дронів, нашпигованих динамітом. Ер-Ріяд змушений був у половину скоротити поставки енергоносіїв, а це 5% світових обсягів споживання. Як наслідок, ціни на нафту злетіли одразу на 12%. Відповідальність за обстріл узяли на себе єменські повстанці хусити. Саудівська влада разом із колегами з Білого дому переконані – справжній замовник – Іран. Про причетність Тегерана заявляли, зокрема, президент Дональд Трамп і держсекретар Майк Помпео. В іранському МЗС усі звинувачення заперечують. Про ситуацію на вітчизняних АЗС дивіться далі в огляді. У середу вартість бензину 95+, у середньозважених по Україні показниках, зменшилась на копійку. І нині його літр коштує 29 гривень 99 копійок. Найдешевше преміальний 95-й продають на Чернігівщині, у Донецькій та Запорізькій областях найдорожче. Найнижчі цінники зафіксовано на АЗС «Укрпетроль» – 27 гривень 55 копійок. Найвищі у мережі «Сокар» – 32 гривні 49 копійок. Стабільними є середні по Україні ціни на дизельне пальне. Нині по Україні його заправляють в середньому по 28 гривень 21 копійці. Найдорожчим дизель залишається на Луганщині, найнижчі ціни – на Слобожанщині. Серед мережевих автозаправних станцій найдешевше солярку заливають на Маршалі – 24,5 гривні. Найдорожча вартість зафіксована на Сокар – 29 гривень 90 копійок. Не змінилась середня по Україні ціна і на скраплений газ. У середу його літр продають в середньому за 12 гривень 2 копійки. Найнижча вартість тепер на Сумщині, найвища на сході нашої держави. Серед мережевих АЗС пропан-бутан найдешевший на Манго – 11,41. Найвищі ціни на автозаправних станціях «Паралель» – 12 гривень 56 копійок. І далі оглядаємо ситуацію на світових фондових майданчиках. Аналітика від експертів першого ділового. Азійські фондові ринки торгувалися безтенденційно. Японський Нікей пішов в мінус після публікації даних про торговельний баланс, які виявилися гіршими за прогнозовані. У четвер інвестори очікують на засідання Центробанку Японії. Індекси старого світу йдуть вгору. Зважаючи на хороші дані Євростату, серпнева інфляція в єврозоні залишилася стабільною і найнижчою за останні 3 роки. Український ринок вельми млявий. Упродовж 2 днів лише кілька угод за акціями Райфайзенбанка Валь, Донбасенерго та Індустріалбанку. Американські фонди продовжують перебувати на висхідній. Інвестори орієнтуватимуться на результати засідання Федрезерву. Очікується, що ФРС щонайменше на 25 базисних пунктів знизить облікову ставку. І далі розказуємо про ситуацію на валютному ринку. Огляд від аналітиків першого ділового. Гривня вже тенденційно демонструє упевнений крок. І якщо НБУ вже практично не змінює офіційний курс, то Міжбанк продовжує розганяти національну грошову одиницю. У парі євро-долар майже без змін, хоча від початку тижня єдина європейська валюта відіграє у зеленого кілька сотих відсотка. Ціни на нафту розвернули вектор після того, як влада Саудівської Аравії запевнила. Після атак безпілотників на родовище вдалося повністю відновити постачання. І Ер-Ріяд готовий дотримуватися взятих на себе зобов'язань в рамках усіх міждержавних угод. Ціни на золото залишаються у вузькому діапазоні перед оголошенням рішення ФРС. Водночас знизилися побоювання на предмет стрімких інфляційних процесів, обумовлених нещодавнім стрибком вартості нафти, що призвело до зниження попиту на ризиковані активи. Далі дивіться найцікавіше із бізнес-тематики в нашому огляді преси.
В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. Верховна Рада прийняла в цілому законопроект номер 1080 про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінально-процесуального кодексу України щодо зменшення тиску на бізнес. Він виключає з Кримінального кодексу статтю 205 як інструмент зловживань, що не відповідає цілі кримінальної відповідальності. Крім того, прийнятим документом піднімається нижня планка для притягнення до відповідальності за ухилення від оподаткування. Тепер значною буде сума, яка в 3 тисячі було в 1000 і більше разів перевищує встановлений законодавством неоподаткований мінімум доходів громадян. Під великим розміром сума в 5 тисяч було 3 і більше разів, а під особливо великим розміром сума в 7 тисяч було в 5 і більше разів перевищує встановлений законодавством НМДГ, наголошує портал Liga.net. У 2020 році пенсії в Україні не піднімуться до того рівня, про який раніше заявляв Павло Розенко. За його прогнозами, до кінця 2020-го мінімальна пенсія мала б досягти 1900 гривень, тоді як реальне підвищення очікується до 1769 гривень. Так, в проєкті державного бюджету на 2020 рік, проєкт номер 2000, пропонується уповільнити зростання соціальних виплат до 8%. У 2019 році пенсії в середньому зросли на 12-17%, і черговий етап підвищення очікується з 1 грудня. У 2020 році мінімальні пенсії українців виростуть до 1769 гривень, повідомляє портал today.ua. В рамках раунду серії І український стартап GitLab залучив 268 мільйонів доларів. Саму компанію оцінили в 2 мільярди 700 мільйонів доларів. Це більш ніж вдвічі перевищує її оцінку в порівнянні з торічною оціночною вартістю. Серед інвесторів – Goldman Sachs, Iconic Capital, Y Combinator та Continuity Fund. Включаючи новий раунд, GitLab залучив в цілому 426 мільйонів доларів. На сьогоднішній день у компанії налічується близько 100 тисяч корпоративних клієнтів. За останні 9 місяців кількість співробітників збільшилась більш ніж вдвічі і перевищила 800 осіб з 55 країн світу, зазначає портал Діла.ua. Більше цікавої інформації від нашого партнера порталу StockVolt. Національний банк виставив на продаж через англійський аукціон бізнес-центр в Одесі. Зараз будівля перебуває на балансі Імексбанку. Екс-глава Національного банку Валерія Гонтарева підозрює в причетності до підпалу її будинку Ігоря Коломойського і повідомляє, що будинок, котрий згорів нещодавно, не був застрахований. Державний ощадбанк отримав виконавчі документи відповідно до постанови Київського апеляційного суду від 17 липня поточного року для стягнення компенсації з Російської Федерації на території України. Міністерство фінансів 17 вересня розмістило гривневі облігації внутрішньої державної позики на 2 мільярди 800 мільйонів гривень. 24 вересня відбудеться аукціон за голландською моделлю з продажу пулу активів Дельта Банку, до якого увійшли майнові права за низкою кредитних договорів, забезпеченням за якими є працюючі потужності олійно-жирових комбінатів в Одеській області та інфраструктура у порту Чорноморська. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб завершив ліквідацію банку «Софіївський». Офіційний курс НБУ – 24 гривні 67 копійок за американський долар. Індекс ПФТС – 516,48 пункта. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. Лишайтеся із першим діловим.